Ну що ж, друзі, привіт! Ви на каналі Easy Gameplay, мене звати Хемікс і це Hogwarts. Да, трішки не самий початок, не з початкового етапу ми почнемо проходити цю гру, а вже такої глибокої середини, я б сказав. От, тому спочатку вас познайомлю з тим, що в мене взагалі є, куди я пройшов, що я тут вже назбирав. І почнемо проходити далі. У мене залишилось так, процентів 30 проходження, я думаю. І я вирішив його зробити в прямому ефірі. От така от задумка. Так, почнемо з того, що в мене виконано. Так, по челенджах, як бачите, тут все вже так. Блін, ну я нормально так попроходив все. І по квестах, і по бою, і по відкриттях. Ну, нормально так, я б сказав. Я давно сюди не заходив, я вже й забув, що я тут маю. Так, як бачите, шмоточки мої всі досить такого непоганого рівня. 30+. Ну, майже все 30+. От. І такі непогані параметри я маю, як по життю, так і по захисту. Ну і рівень, як бачите, в мене аж 32-й. Так. Інвентар уже не цікаво. Таланти. Прокачка моїх талантів. Як бачите, я не темний чаклун, я максимально світлий. Хоча мій персонаж тут не дуже такий світлий. Ха. Прокачано майже все. Навіть не знаю, чи є сенс тут щось показувати. Підемо далі проходити, просто дай все. Так, ви мені обов'язково скажіть, як вам картинка і чи співпадає мій звук, а то мої ігри з налаштуваннями прямої трансляції досі продовжуються. Так. Ми в Хогвартській вежі з... Боже, де я? Де я? Я в своїй вітальні, правильно? Правильно. Грифіндорська вітальня, да, це я тут. Так. Подивимось, що в мене по квестах взагалі. У мене є основний квест, і ми його підемо зараз проходити. Він у мене знаходиться в Хогвартсі. Не буду використовувати швидке переміщення, ми пробіжимося. Треба ж показати, як воно тут, що, куди і як. Так, йдемо на вихід з нашої вітальні. Випускай нас. От, така міні-екскурсія. О, дякую, Анжеліка. Картинка і звук норм, це добре. Так, куди нам тут? Карту бачимо ми знизу зліва і побігли. О боже, мене укачає зараз. Я вже й забув, як це обігати в цьому Хогвартсі. No sour notes, please. Ух ти. Кімнату якусь відкрив. I'm Я, може, там sorry, вже I'm був. sorry. Колись то був. You've made Так. your point. Привиди I літають. won't talk about this. Весело, ахахаха. Так. Погнали шукати, де наша кімната. От така от картинка у нас в Хогвартсі. Намальовано дуже класно, якщо чесно. Я коли проходив з самого початку гру, то був максимально в захваті. Все дуже подобалося. І сподіваюся, це не змінилося з того часу. Так, тут нам нагору, судячи з усього. Тут нам ще нагору. Так. Мені щось вдалося чи що? Так, біжимо аж на саму верхушку вежі з передбаченнями, чи що це у нас тут? Да. Так, якби не карта, я б уже заблукав.
Давай трішки прискорюємося, а то нам ще бігати і бігати тут. Боже, як же ж то високо діло. А, стоп, не сюди, судячи. А куди? Ага, нагору треба було аж піднятися. Ух, я вже втомився. Де там наша верхня точка? Куди ми там топаємо це? Так. Ще вище. О, 20 метрів залишилось, ура. Ми вже дуже поряд. Ура! Hello there. Нарешті. Hello, old mate. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. He's waiting. Так, ми трішки будемо Good to пропускати hear. діалоги. То все одно не будуть читати, що там воно. Lord Gok is waiting. Shall we go? Так, все, погнали далі. Так, у нас задача на гобліна. І куди ми підемо за ним? Ого. Так, виглядає наша карта. Як бачите, я вже так нормально оббігав тут. І нас відправило ось на цю точку. Ну тут вже використаємо швидке переміщення, я манав скільки бігати. Фух, добре, що воно тут безкоштовне і скільки хочеш, стільки літаєш по всій карті. Так, поки сюди долетів, уже і ніч настала, да? Так. Revelio. Ворогів не видно, вже добре. Так, ось наш гоблін. Що ти там нам A friend who розкажеш? speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, Because he knew that. Та-та-ра-ра-ра-та-та-ра. how else? Damn Bragbor. Bragball. And Brag not long ago, Ranrod sent me. They described What do you mean? large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. We were to search any. Щось Good там з castle. гоблінським That is металом. where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cared for. Боже, Thus, тут для Ran- діалогів he wa- відвели Here comes настільки my- багато Greetings, місця. Lord Gok. It is an honor, sir. you speak gobbledygook. Enough. I, Так, ці щось прикалуються з один I can, одного. sir, Lord. Just Lord Gok. What Лобок. written plans? Та все, And I'm хто діти, я вже unable- хочу йти валити когось. Our meet and I can do this. I will. Да, все, нарешті. I shall see you soon. Доля лякалась. Так, куди нам? Показує погляд точку, тоді полетіли туди. Ага. The door is looking at us. Да, двері дивляться на нас. Ту-ту-ту. Що ми можемо зробити? Ми можемо I'm quite піти в good at інвіз sneaking about. і You'll підійти see. до дверей. Нас ніхто не побачить, да? Уже так в інвізі. Ага. От так от ми заходимо. Books so Якусь rarely печеру, prepare one да? for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Чимала печерка така. Revelio. Так, ворогів поки що не видно. Але вони тут явно будуть. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Так. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, Підкорний хай it's the only запрацює. way forward. Я думаю, це до чогось Revelio. призведе. Ага. І ліфт запрацював. Не знаю, чи пічка допомогла для цього. Так, ми спустилися трішки глибше. I still can't believe we're inside a real goblin mine.
Оп. Що я зробив? Щось опустив, кудись щось пішло, да? Ага. А, гроші випали. Так, добре, підемо. Revelio. Нам десь сюди. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Accio. Давайте. Андрій, ще може? Дякую. Покатаємось на цій штуці. Amit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. А наш друг явно вирішив не йти з нами. Ну добре. О, Revelio. тепер я зрозумів, чому він вирішив не йти. Тому що тут треба валити гоблін. Так, давно то діло було. Треба згадати, як його битися. Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Suit me, sitting around all day. Mind you, suppose it could get a bit boring. Crap you are. Matter of time till. Show yourself. If you're there. Rodrigo. Accio. Боже, як не понятися, я забув. That was a little more than I'm used to. Так, треба I'll get us трішки through here safely, Amit. згадати, як його... Упс. Ага, навіть не зупинятися. Ой, я не так вмію. Оба. Магія. Трішки магії. Being watched Так, блокування у нас by a понятно. door. Ну це... Це вже я Revelio. пам'ятаю, так. We Так. won't get through Що as у long нас as we can be seen by that eye. А, понял, опять це очко. Так, Don't wish to be seen, do we? сезам відкрийся. Revelio. Вон, бачу скриньку зверху. Треба піти її і підчистити. Так, а щоб туди забратися, мені треба... А хрінь його знає, куди мені добратися. Так, пройдемо I трішки feel like a всередину. character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Та ладно. Цікаво, що там зверху. Так, для початку підпалимо піч, нехай запрацює. Що від того запрацювало, я навіть не знаю. Не дуже то понятне діло. Ладно, може якось потім скриню то заберу. Але то не точно. Так, ми добралися до місця, куди нас ракнок чекає. Let's take a look around, Amit. О, там See if we три can find any гобліни plans. бачу. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. I will get to the bottom of what they've been building down here. Що погано лежить, то ми забираємо, понятне діло. Так, хлопці на другому поверсі, треба з ними розібратися явно. Так, а ось і мій спосіб піднятися на другий поверх. Тут трішки походжу у них по кімнатах, позбираю щось цікаве може. Потиримо все, що лежить криво. А що ви все таке цінне залишаєте на полу? Або на кроваті, а? Revelio. Such arrogance. Ой. Боже, я ще й не отримав урону.
Ух. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. Revelio. The flourishes are extraordinary. There must be more notes around here. What could they be building? Повернемось, напевне, назад донизу. Скажу, що мені в цьому напрямку йти. Але то не точно. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Так. Yes, of course. Знову трішки втиху зайдемо з інвізу. Revelio. Скільки їх тут? О, та їх тут нормально. Ого, а тут зараз буде махач нормальний. Мінус 2. Ой, ой, ой. Ваншот. Oh, this really is too much. Stay close. Це таки I've handled перекачаний, much чи що? worse. Another boiler. Revelio. This is more complex than I had expected. Так. Бачу, що тут треба щось підпалити. Expelliarmus. Ой. Ой. Confrido. Це краще. Ух. Трішки будемо згадувати, як воно гуляється, це Revelio. діло. А то вже все позабував. Accio. Якщо можна тягнути за якусь ручку, треба за неї тягнути. Так, а що у нас тут Revelio. двері закриті? Так, а як нам це? Accio. Guardian Leviosa. От так от відкриємо. О, до речі, все, щось в мішечку валяється. Revelio. Так, добре, ми це відкрили діло. Спускаємось, опускаємось і обходимо наші закриті двері. Фух, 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 фух. Давай, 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 пролазь. Скринька. О, шляпа якась легендарна, це вже щось цікаве. Потім в таємній кімнаті подивимось, що там буде. Так, ще щось цікаве я забрав. І все, тут більше нічого в цій кімнаті нема. А двері відчиняться? Ага, звісно. Раз і відчинилися, да? Так. Ну, я оце потягну, щось відкрилося. В тому напрямку, да? Revelio. Тут ще якась тварюка вилізе по-любому. Я прям впевнений в тому ділі. Revelio. Так, ну, по точках буду йти і не заблужуся. Сподіваюся. Бачу вороги. Ворогів бачу, це вже добре. А вони мене теж ще скоро побачити можуть, тому... Стоп, спочатку треба... Та не то ти діло робиш. Так, о. Тихенько, тихенько. Зараз сюди зайдемо, а там буде видно вже. I've never seen a sword like it. It's Totalis. Оп, мінус один. Revelio.
приберемо цих чувачків зверху, щоб вони мені не заважали. Що у нас тут взагалі? 28 рівні, вони мені якраз по зубах. Так. Тихенько, отак от зробимо. Мінус 2. Так, блін, що я? Це він візі всю кімнату завалю чи що? А коли я всіх перевалив, він такий: хто тут? That should be the last of them, I'll Ну, meet. я навіть себе ще підпалив. А я молодець, так. Що у нас там? Десь щось підпалити треба чи що? Так. Revelio. Що я бачу, я ніхрена не бачу. Так, понятно. Бачу мішечки з золотом. Хоч щось. Так, це ми підтягнемо, і що відбудеться? Опять цей замок. Quite good at sneaking about. You'll see. Ти мене бачив, а тепер не бачиш. Так, погнали. Тут у Вільвізі вже будемо ходити. This is not Yeah. good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Що це у Lodgott нас? what we Дрель found. велика, да? Да. От таку от штуку роблять поганці наші. І що, куди мені назад це прибігати все? There must be a quicker way out of here than retracing our steps. Це новий прохід якийсь. Я сюди не ходив ще. Я сюди взагалі пройду. Ні, мене сюди не пускають. Прийдеться шукати інший прохід, скоріш всього, там, де я прийшов. Так. То куди? Так, побігли. Сподіваюсь, не на самий початок треба нам. Revelio. Ворогів поки не видно, це добре. Що, я опять тут же опинився? Що за магія? А, ну да. Логічно, так. Куди далі, алло? А, я от сюди зайшов, точно. Ой. Наче хвилину назад тут був, а вже забув, як сюди потрапив. Опа, тут ще й Revelio. прохід. Мені скоро сюди і потрібно. Ні, стоп. Навпаки, я той прихід не пішов, був, не подивився, що там. О! Зараза. Ні, нормально, а він пішов, йому норм. Магія. Де там? Lumos. Так. Ось я й попав в якусь приховану кімнату, Revelio. да? Тут тільки кристали, які мені по суті не потрібні. Тому ми будемо назад повертатися. Так, добре, з цим розібралися, погнали по точках. Revelio. Да, показує, що нам аж на самий верх, а як тут вибратися, тільки не сказано взагалі ні капельки. Ні слова.
Так, тут зачинено, тут завалено. Так, і цікаво. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Добре, повернемось ще назад. Хоча я не впевнений, що це правильно. Дивне діло. Може я десь пропустив ще в попередніх кімнатах, що треба було йти кудись. Revelio. То я щось віддаляюся від точки, куди мені потрібно. Так, тут якийсь прохід трішки на другий поверх. Але ж я ж там був уже. Зачинено. Там я був. Так. Нічого нового, да? Блін, прийдеться повертатися аж майже в самий початок. Угу. Може, то правильно. Нам же ж треба було план всього лише знайти. А, так нас напевно і веде на вихід. Тю. Дивне то діло, дивне. Так, нам десь нагору треба, да? Хіба я ще правильно йду, наче. Правильно чи ні? Да. Нам потрібно просто піти, знайти план, що вони роблять, і вийти звідти. Все. От такий от незамислуватий прохід був. Can we please talk about what... That wasn't so bad, was it? Thank you, Amit. I couldn't have done it. Да, пожалуйста. Understood? Your goblin secrets... Так. Without further ado, adieu. Далі ми знову з гоблином говоримо, да? Protego! Ну, розкажи They're нам building щось. enormous drill. I fear you are Да, correct. велетенська дріль. I've been wondering about Yes. if you share around. I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. Рухівський замок. Нам So I was туди дорога surprised to йде. find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own.
we parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gok, for telling me this. I tell you all of this Благодарочка, прям so таки, that you так і будь. understand what is at stake. Да. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries Відчуваю, me зараз ми підемо в deeply. Рукутський замок. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Фух. Так, квест виконано. І це 7 з 14 квестів по основній цепочці. Ну так от виходить, що я не так-то багато вже й пройшов. Revelio. Так, а що у нас тут по... I hope Professor I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Spit witches as soon as you can. Раз така п'янка і гулянка, я Мерлінову Let's see загадку what's up тут your ще sleeve this time, Merlin. розгадаю. Давай, показуй, що у нас тут. Будемо Revelio. згадувати, як його тут проходити. Так. Ага, у нас тут... Ага, у нас тут є Revelio. 3 точки, які потрібно підпалювати, да? Так, одну точку я бачу, а де решта? Так, бачу другу точку. Я до неї взагалі достану. Диви, я достаю. А де ще одна точка? Revelio. Ага, вон остання точка. Так. Ну що ж, в якому у вас порядку лупити? Так, прицілюємося. Опс. А. Not so tricky after all, Merlin. Дивно, що я встиг з першої спроби. Зазвичай в таких місцях неправильний порядок вибереш і все, і треба заново шукати, в якому порядку його виконувати. Так. Подивимось, куди нас тепер веде наше завдання. Наше завдання нас веде... Бляха, що, назад до Гогвартсу? Да. Не просто до Хогвартсу, а... Так. Нам треба в наше таємне місце. Як же ж туди потрапити? Я вже й забув. Так, секретні кімнати наші. А ось і наш телепорт. Да.
Та-та-та-та-та. Так, от ми повернулися в нашу локацію. Блін, а ця штука мені взагалі заходить. Це ж треба було так їх намалювати. Типу карту Welcome back. Хогвартсу. Блін, прикольно зроблена ця штука, мені воно заходить. Так, що ти нам розкажеш? Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my потрібно portrait якийсь there. офіс. Until then. Нам потрібно в якійсь офісі знайти її портрет. Начебто я так зрозумів. Наше How will I gain завдання. access to the headmaster's office? Мастерс Perhaps офіс. Professor Fig will know what to do. Професор Фіг повинен знати, да? Ей, подожди. І що по завданню? Ха. А по завданню мені немає продовження, поки що треба подивитися. Якісь завдання поробити. Так, стоп. Квести. А, ні, є квести. Да, показують, де там у нас на карті. З професором треба потрендіти, да? Так, а що у нас там найближче буде? Та блін. Хватить дергатись. Не вгадав. Так, на цю точку треба, значить. О, прям шикарно. Поряд з кімнатою професора Фіга. Фіга. You know I hate being left out. Правильно? Майже. Десь я промахнувся пару поверхів. Так. Now here's Professor Давай, Fig. розказуй. The keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black?
One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Набухаємося і підемо. Прикольно. Багатозільної настійки бахнули. Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Схилять уже. Now to find the headmaster's house elf. Що нам там далеко топати? 139 метрів, не так далеко, можна пробігтися. От такий от є професор Блек. Professor, a moment of your time. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Really? Why can't we talk about potions here? Seems fine to me. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this... When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the... What could the headmaster want? Так, я вже ж радію, що я не використав телепорт. Я міг трішечки все то діло прискорити. Але я вже почав бігти, то я буду добігати до кінця. Professor Black. Да, I wonder almost daily why I accept щось поговорити, да? A word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But... Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite... I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Так, з нею натрембілися, а далі я цю помилку не буду робити. Ну, йде квест. Ага, судячи з усього, швиденько туди нікуди не пробіжишся, да? Так.
Мені потрібен якийсь пароль. Цікаво. Де мені цей пароль шукати? I still can't manage to transfigure a match into a needle without catching it on fire. I wish I was a metamorphosis. Imagine being able to change your eye color depending on your mood. Так, мені заспікту Master House, Elf. Так. Ага. Дуже цікаво, ніфіга не понятно, але дуже цікаво, да? Куди мені треба то? Щось я завтикав. Так, квест. Так. Що робити? Магію юзати не можна, треба дізнатися. Вивчити якісь паролі. Що за пароль у нас там? Так.
Так, де ж наш скоп? Скроп. Так, мені потрібно десь на великий наш хол. Та, блін, на телепортуватися не можна, да? Так, добре, тоді нам прямо, да? Не можна телепортуватися, будемо пішочком бігати. I spent hours. You call that a shine on those boots? Це я, Do звісно, завис better. трішки. Oh no, it's the headmaster and О, he's а coming тут this уже way. і квест підтягнувся. Дякую, дякую. Раніше треба було, коли я вже все сам, по суті, знайшов. Квест вирішив підтягнутися. Дякую. Stand proud, purebloods. The future... Professor, a word, please. Та що ти з мене Hello, хочеш? Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to... I've heard to Ви confront... мене вже What? трішки заморили I своїми mean, розмовами, тому будемо good. трішки скіпати. Це не скіпав. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. Так, I shall never understand that. все, нарешті. That ought to give Professor Fig some breathing room. Ага. Ось це наша штука. Hard a worker as any house elf. Scroop! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Інфу не розповідати. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Да, треба ховатися, а то ми зараз перетворимось назад. Не на людях, то діло треба робити не на людях. Що ми? Made it just in За time. фірмочку. It's wearing off. Ці одрижки. Fig was right. I can't believe it worked. О, Боже, як приємно знову робити магію. Now to speak the password to the gargoyle. Так, що мені треба говорити тепер? Куди? Кого
За чим і як? Так, погнали. Так, знову у нас квести не видно. Чого я не бачу квест? Основний же ж квест повинен бути якийсь. Так. Добре, тоді відкриваємо мапу. Так, у мене є невеличкий квест, то ми його підемо і виконаємо якраз. Якраз він в Хогсміті. А ну розійдіться, я біжу. Де там двері ті? Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Да, ми апгрейдимо нашу мітлу нарешті. Я то думав, You'll be thrilled with that broom, I promise you. коли то станеться. Так. Є. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. I'm not worried, Mr. I hope you are able. Do be careful of... Все, налякалися. I look forward to our next meeting. Так, почали ми якийсь квест, да? Perhaps I could test out my new one. Так, і нас цей квест веде куди? Куди? Ого, він нормально так нас веде. Ого. Ого. Добре, що в мене є поряд точка, до якої я можу швиденько телепортуватися. Це, і скільки б я туди біг, оце, я згадую, скільки я до того місця перший раз добирався, це до цієї точки, то це ж кошмар. Так. А ну сідай на мітлу і погнали. Другий рівень мітли, а ну подивимось, наскільки ти краще. Прискорення таке непогане. Розмивається в мене все перед очима добре. Так. До речі, довше, здається, прискорення тримається. Це прикольно. Так, тут вороги знизу, будемо обережно пролітати. Так, бачу шарики полопати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не поспішаємо взагалі. То я зараз буду крутитися навколо них. Уї. The course looks rather deserted. I hope everything's all right. Ой, відчуваю, буде весело. Over here. Beginner's luck, I say. You'll not beat me next Hello time. again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. They should be begging. I'm surprised, aren't you? That's actually... I know I can be impatient, but I... Да, я And in my поняв, все, я experience... поняв. Anyway. Давай, я вже хочу летіти. We'll soon see how I fare. Кажу, що готовий, Get а ready насправді to не learn. готовий. От таке от поворот. Що, куди летіти? По кільцях? Йо-моє. That wasn't too difficult. Боже, як мене заносить. Йо-хо-хо, промахнувся.
ще раз промахнувся. Ай, хорошо, йдемо. Хоч тут попав. Дуже незвичне управління, звісно, на симметрії. Треба трішки звикнутися. Є, пролетів, добре. Brilliant flying, if I do say so myself. Ще трішки прискоримось, догнати по того чорта, який переді мною летить. О, я приближаюся. Так, ну я трішки приловчився наче. Але то не точно, точно промахнувся десь. Так. Опа. Попадаю. This is going well. 19 з 29 точок, так? Іди. Та бляха й промазав, так і знав. Так, куди там нам нагору, так? Ей, що, обігнав? Що, як мені його тепер доганяти? That wasn't too difficult. Тихо, ти що робиш? Донизу лети. Ти що? Во! Диви який на заносах. А що тут твориться оце? Да. 3 пенальті. Блін, да я ж можу краще. Wasn't hoping for that. Not to worry. You'll have to do better than that if you want to top my time. This course is all about test. Imelda Ray? I wouldn't call it... I'm ready. Thank you, Imelda. Of course. Так, ще разочок. Цей раз будемо старатися краще. This is going well. Та як я промахнувся, ви що? Я ж попадав. Що мені оце? That wasn't too difficult. Так, я точно попаду. Попав. Вже непогано. Так, я майже доганяю його, майже. Brilliant flying, if I do say so myself. Ці шарики трішки випадуть. Brilliant. Що воно так клонить оце? Йо-хо-хо.
буду на цей раз вниз спускатися, ну його нафіг. Так, на цей раз сюди я попав. Сюди This is я going попав. well. Ти не затупив, залюбує. Бляха, все одно вперед не встигаю, да? Аж. Одне пенальті мені лупанули. Ну ладно, хрін з ним. Wasn't hoping for that. Not to worry. You'll have to do better than that. This No, course no. is all. Imelda Ray. I wouldn't call it that. I think I should have a rest. Of course, Да, я відпочину трішки. this is not one to rush. Так, що по завданнях там? О, з'явилося завдання моє. І куди мені? Бляха, аж прям далеко. Так. Ну що, телепортуємось. Що, я дурний бігати, скільки оце? Так, погнали. Між собою махаються. Так. Десь на другий поверх потрібно, да? Revelio. Що знайшов? О, скриньки знайшов, які не юзав ще. Прикольно. Ого, а тут сундучків, так я дивлюся, нормально. О, очечі якісь легендарні може. Може щось обновимо нарешті у своєму стилі. Так, стоп, куди мені? Показує ще прямо, да? Revelio. Так, то все, конечно, хорошо. Де воно то? Де воно то те діло заховалося? Не тут чи що? Revelio. Так, ага. The gargoyle. Понял. That's where I need to speak the password. Є. А ось і місце, де нам пригодиться наш пароль. Ага, це щоб потрапити до нашого головного кабінету Дамблдора. All the elite wizarding families have a Типу motto. Дамблдора, да? Да. Що ми тут маємо? Revelio. Ага. Aloha Піду Mora. спочатку щось пориюся, покопаюся, може щось цікавеньке знайдемо. Оп, відкрили. Revelio. Та-та-та-та-та. Не часто по директорських мотках можна полазити. Ну, в легендарах наберу зараз. І де воно? Revelio.
показано, що десь тут поряд щось цікаве повинно бути, а непонятно, де воно. Одні портрети, да? Aloha Mora. Ой, не туди пішло. Ну добре. Відкрили ще один. Ще один замочок. Revelio. Так. Нічого немає, а відкриємо. Ого, який замок прям виглядає інакше, ніж всі інші. Що мені здається. Може і не здається, я ж то Алагамору прокачав максимально, здається. А може і не здається. Revelio. О! Отримав приз. Так. Це типу я вже дуже в особисті місця заліз. Спускаємось, спускаємось, спускаємось. Підемо вже далі проходити. Revelio. Так. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick Знайшли цей thinking. портрет. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be Навіть не more to буду this than reading запитувати, a що я book. знайду в Your книжці. suspicions are correct. We shall Там speak when побачимо. you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Що тут ще заховано є? That must be the pedestal. Так, почекай, я поняв, що цю книжку треба мені. Але раптом я сюди вже не Revelio. повернуся. Треба передивитися всі ніштячки, да? Так. Листи. Ладно, пішли читати книжку. Що у нас там? Я ж казав, що мене затягне. Недаремно я пішов, дозбирав. Where am I? Ого. Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In Фіга this собі. place, you may call me Neve. Ні. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Потрібні часи. Треба годинник. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Ух ти. Залізли в книжку, а тут учасниками історії якоїсь будемо. Ага, це погані хлопці, треба їх оминути якось. А я так просто пройду між ними? Сподіваюсь, що да. Так, це вже добре, вже добре. I should have run when I could. I'd be free by now. Сюди спригнемо. Йо, пересяте. Куди нам далі? 64 This is метри my в цьому chance. напрямку. I'm coming, Neve. Що в мене на голові? Таке відчуття, що там бардак якийсь. Ну, нехай буде.
I need to time this just right. Тигидик, наче правильно пройшов. Так, що тут у нас? I see. A staircase straight ahead. Ну і довго ти там будеш стояти? Ай-яй-яй-яй. Є, він відійшов нарешті. Боже, ще далі треба йти. Мені вже стрьомно трішки. Не дуже хочеться потрапити під якусь роздачу тут випадково. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ого. Бляха, налетіли. Що куди мені далі? Нагору? Ну, спробуємо. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Хлопці никаються. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Ну, розвернись. Давай. Трішечки залишилось. Давай, прискорься. Ух. Nothing this way, but more danger. Це йол. I need to turn back. There's no getting past them that way. Мені треба нагору на оцей місток пройти, да? Як мені то діло зробити, нагору підняти? Йо! Що ви так лякаєте, ваше ізі? That doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose. Небезпечно. Так. Що далі? А, давай, ходу. Now's my chance. Фух. Я проскочив? Скажіть, що я проскочив. That's the way forward. Алілуя. Can this be? I think I'm invisible. Так, стоп. Мені кудись треба туди, але спочатку треба зайти через ці двері, да? Обійти по кругу, судячи з усього. Ха, мене туди не пускає. Йоп туди. А я що, невидимий, типу? They can't see me at all. I can get closer to them. Фух. Це вже не так стрьомно. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve?
You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. А я стою туплю. Там треба йти до нього підходити. Паличка, паличка. Чарівна паличка. Що, тепер ще махатися будемо з тими духами чи що? I've never felt such power. Бляха-муха в натурі. Ну ви прикол гоните, звісно. Так, а що по магії? Так, у мене тільки 4 варіанти, зрозумів. Так. І що? Ага. Аж вухо позакладало. Так, ну махатися я з ними хоч буду більш-менш. Більш-менш чесно повинно бути, чи що? Боже, що таке? Так. Бум. Так, все, розібрався з ними. Неочікуваний такий сюжет підвернувся мені, скажімо так. Опа, вилазять, вилазять. Defender! Bombarder! Depulsor! Defender! Descender! Potato! Stupid! Ей! Defender! Stupid! Descender! Defender! Так, куди він мені спину лупив? Де ти там? Десь тут ще хтось в спину мене лупив. Це? Диви, вони ще лізуть. Ой, ой, ой. Defender! Та ти диви, яка собака, а? Descender! Bombarder! Ломбарда. Все? Все. Уф. Так. Нам туди треба дійти, да? Ну, погнали. Зараз ще махач буде однозначно. Таке відчуття, що розробники цей рівень просто вирішили так не домальовувати. А чо паритись? Так, а щось тут зараз буде велике. Бля, ну що я це сказав? Defender! Ой-ой-ой. Defender! Bombarder! Potato! Depulsor! Stupid one!
Ой. А. Так болять. Ай, не встигаю. О, змило. Ну. Трішки побігаємо. Так, іди сюди. Та ладно. Ми розберемося отак. Розібралися. Так, тепер велик. Що з ним будемо робити? Боже, їх двоє зразу. Бабах зробимо по одному. Ай-яй-яй. Так. Тут начебто розібралися. О, все? Так. Фуф. Це махач. Ну, все повільненько собі. Like a boss підходимо. І, сподіваюся, це остання точка була. Як засвітило. Так. Simple stone. This must be for me. І що це не за камінчик тут? Якийсь чарівний камінчик, да? Давай. От, You ще are далі. far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Так, 35 метрів. Цих хлопців ми просто пробігаємо, пробігаємо. We won't be the same without her. Так, що ти з мене хочеш? Перехрестився. Ну, блін, правильно. Таке діло. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Так, що за нею пішли? Пішли потопаємо. Що там несу? В пам'яті у неї творилося? Чи твориться? But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply Немає because you can тіні без eliminate світла. darkness does not always mean that you should. Ого. Статуетка Remember яка. that as you witness my memory. Полізли, подивимось, що вона там у своїй пам'яті скриває від нас. Вона зараз нас сльозима затопить.
що ми там забрали цікаво таке? Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. О, вона. От така от у нас. Breathe it in. Can you feel it? Ай-яй-яй. Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Ай-яй-яй. От така от погана дівчинка. Всі щось натворила. Ну, то було в минулому, і ми ці спогади побачили. Що, надивився? Так. Так, от ми частину... Ще одну таку чималу частину гри пройшли. А ось наш четвертий, останній портрет. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey.
Так. Ну що, ми ще одне велике завдання завершили, да? О, може я навіть рівень підніму? Ні, не піднявся рівень. Куди? Ну на такій капельці мені там не вистачило. Ну, добре. Таке життя. Так. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. Так, а ось і наше продовження, наші наступні квести. Ну і ще плюс парочка другорядних квестів також залетіли. З урахуванням того, що мені на 24 рівень воно пропонується, то я думаю, можна то все буде робити. А ну як далеко закидує нас квест? Йолки-палки. Нормально він так нас закидує, я скажу. Ого-го. Ну, добре, що є точка телепорту і можна буде туди швиденько добратися. Так, а завдання 4-го I hope портрету. we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Завдання 4-го портрету ми вже будемо проходити в наступному ефірі. От такий от план. План капкан. Дякую всім, хто подивиться цей запис гри. Чи сподобалось вам цей момент з проходженням в книжці? Мені досить так незвичайно було. І непогано, непогано. Так. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати цей ефір. Всім дякую, хто додивиться до цього моменту. Ставте вподобайку, коментуйте. Хоча що тут коментувати, і так все зрозуміло. Гра Hogwarts Legacy досить крута. І в мене тут не так багато залишилось до фіналу. Подивимось, чим закінчиться ця гра. Тому до зустрічі в нових роликах. Бувайте!